«сталкер». Вперше це слово з'явилося у романі братів Стругацьких. Потім на екрани вийшов фільм Тарковського, де один з головних героїв – сталкер, тобто людина, яка заробляє на життя, влаштовуючи нелегальні експедиції в аномальну зону. Оскільки аномальна зона була вигадкою, швидше за все слово «сталкер» недовго було б на слуху. Однак 26 квітня 1986 року сталася катастрофа, яка назавжди змінила життя багатьох людей, а на додачу і карту України. Чорнобильська зона відчуження – це територія обов'язкового відселення, яка зазнала значного впливу радіації. Звідси відселили людей. У радіус 30 кілометрів навколо ЧАЕС потрапили два міста – це Прип'ять і Чорнобиль, а також десь 90 дрібніших населених пунктів. Спочатку зона викликала у всіх жах. І не лише в Україні, а й за її межами. Поступово до її існування звикли. З часом сюди навіть повернулися місцеві і заселилися у хати, які колись покинули. Однак не самосели справжня біда цих місць, а нелегальні відвідувачі, тобто сталкери. З появою комп'ютерних ігор та серії книжок «Сталкер», де головні герої воюють у фантастичному світі, створеному авторами на основі реальної зони відчуження, сюди, у Чорнобильську зону, почали продиратися охочі до екстрему молоді люди. Ми починаємо нашу мандрівку, відправляємося з Києва в Чорнобиль. Ми дійдемо таки до Прип'яті, наше четверте посвящення вже буде настояще сталкерське, тому що є стадія посвящення, хто доїхав до зони. Ті, хто перейшли по колючку, ті, хто побували в селі, ті, хто побували в Чорнобилі, ми вже були в Чорнобилі, і ті, хто побували в Прип'яті. Згідно зі статистикою останніх років, у середньому міліція ловить одного сталкера раз на три дні. А скільки ж тих, хто зміг прослизнути крізь периметр? Звісно, точну цифру вам ніхто не назве. Та з огляду на відеозвіти у Ютубі можна припустити, кількість сталкерів вимірюється сотнями. Як-то приїжджаємо в розрушене здання городділа і слышимо крики о помощі. От два дикаря, як вони називають себе сталкери, забрались в эту комнату з решеткою для адмінзадержаних, а вийти не можуть, ключей нету. Ну что, пришлось выручать, выбивать замок, освобождать. Из этого исторического городдела попали в отдел милиции настоящие и действующие. Двое хлопців та дівчина з Києва, а також росіянин, дві доби мандрували радіаційно забрудненою територією. Все из разных мест, мы из Києва. Вместе ходите в походы. Как получится. У каждого свои цели, у каждого свои мухи в голове. Ну, мне интересны заброшенные места, особенно такие масштабные. Затримані сталкери не приховують, що йдуть у зону за екстримом. Однак не дуже розуміють, чому їх тут, як би це м'яко сказати, недолюблюють. Вот так вот эти дикие сталкеры убивают память. Это ясельная группа детского садика. Эту куклу оставили тут. В село эвакуировали, дети вывезли. И 27 лет эта кукла ждет свою хозяйку. Когда-то это были ярко-желтые волосы, теперь они стали седыми. И меня каждый раз как-то удручает то, что вот эти дикари, которые заходят сюда, они доламывают все, что есть. Вот сейчас приехали, отломали куклю голову. В прошлый раз собрали ее, но не нашли один тапочек. Повыбивали окна. Ну, для меня это как-то дико. Постає питання, а що поганого в тому, що молоді люди проводять час так, як їм заманеться? Ну, ходять собі по лісу чи по відселених місцинах, що в цьому поганого? Насправді, є кілька і дуже серйозних причин, чому їхнє перебування у зоні неприпустиме. Причина перша – порушення закону. Законодавством України передбачено кримінальна і адміністративна відповідальність за нелегальне перебування сталкерів у зоні ЧАЕС. Це стаття Кримінального кодексу 267, там передбачено штраф по частині першій, і по частині другій передбачено позбавлення волі сроком від 2 до 4 років. Наступний серйозний аспект – здоров'я самих сталкерів. У зоні відчуження є місця, де за кілька хвилин можна отримати кількарічну дозу радіації. Скільки там кілометрів до Прип'яті? Два. За 2 кілометри до Прип'яті? Вже з'являються місця, де радіація зашкалює конкретно. Якщо ж поводитися так, як ці хлопці, то, як би жахливо це не звучало, шансів дожити бодай до пенсії майже немає. Третя причина, чому сталкерів не має бути у зоні відчуження – артефакти. А простіше – сувеніри, які вони забирають із собою додому.
Уявіть собі, що у вашому будинку, можливо, у сусідній квартирі, живе такий собі сталкер, який ходить сюди у зону і бере собі на пам'ять, ну, якісь сувеніри і ховає їх у себе вдома. А тоді від радіації страждаєте і ви, і ваші сусіди, і взагалі всі навколо. Оставте, нельзя! Не трогайте! Да не трогайте же ви! Подивіться, як спрацював лічильник. А тепер уявіть, що буде, якщо принести звідси якусь цяцьку на згадку і покласти удома. Отож, сталкери – не таке вже й безпечне явище, як здається. Однак чомусь спецслужби наразі не дуже цим переймаються. Принаймні, в інтернеті не знайшлося інформації хоча б про один випадок, коли сталкера серйозно покарали б. Натомість нелегальні гості зони, відчуваючи безкарність, вже навіть не ховаються від суспільства. В інтернеті повно відеороликів про їхні подорожі. І таке відео провокує інших піти у зону і принести звідти щось на згадку. Це не гра «Сталкер». В «Сталкері» можна почати місію спочатку, і там безкінечне кількість дається тобі життя. А тут життя одна. И вы идете туда, где вас подстерегает опасность. Не надо говорить про, о том, что тут уже появились рыси, кабаны, волки. Многие идут вообще без приборов или идут с бытовыми приборами, которые показать ничего не могут. И самое мерзкое в том, что некоторые, я не побоюсь сказать за слово «идиоты», отсюда что-то тащат. А если вы вытащите этот мирный атом, который вышел из-под контроля, и принесете к себе домой. Если вы не бережете жизнь свою, то вы, в принципе, не бережете жизнь тех, кто идет с вами.